як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще подателю життя. Твоя милість просторіша за небеса. І з великої любові до нас, людей, ти подав нам, твоїм дітям, благословенну землю Україну, яку ми прийняли як цінний дар із твоїх люблячих рук. Ми дякуємо тобі за те, що можемо називатися її доньками і синами, що можемо живитися з багатства твоїх дарів. Господи, ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, складаємо важкий іспит нашого національного життя. Ти подарував нам свободу, через яку ми подібні до тебе, нашого Творця, як твій образ. З твоїх рук ми отримали нашу державу вільну і незалежну, за яку протягом віків боровся великий сон українців, героїв віри, праведники і лицарі духу. Сьогодні, припавши в молитві до тебе, нашого люблячого Отця, просимо прощення від імені кожного українця за гріхи народу. Особливо благаємо прощення за брак єдності серед нас, за наші суспільні незгоди, корупцію, моральні упадки, соціальну несправедливість. Прости нам наші провини, бо від сьогодні хочемо бути твоїм народом, що вірно береже твої заповіді та повеління. У час лихоліття і війни ми вдаємося до тебе зі сокрушеним серцем, бо знаємо, що наша доля у твоїх руках. Перед лицем ворога, що віроломно вдерся до нашого спільного дому, ми благаємо тебе про допомогу і порятунок. Ми усвідомлюємо те, що нічого не відбувається без твого допусту. Тому, Владико, ми довіряємо твоєму люблячому провидінню, яке ніколи не кидає людину на призволяще. З відкритим серцем просимо тебе, щоб ти визволив нас з рук ворога, який жорстоко знущається з нашого народу, і подарував нам жадану перемогу та шлях до благословенного майбуття серед інших вільних народів землі. Сьогодні ми, українці, об'єднавшись у цій соборній молитві, поручаємо тобі нашу державу, весь наш побожний народ, нашу столицю Древній Київ, усі наші міста і села, наших мужніх героїв-воїнів, наше теперішнє і наше майбуття віддаємо в твої руки, в руки люблячого і милосердного провидіння. Навіки. Амінь.
знов і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на гріх, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняні століттями переслідувана, нищена, але не скорена. Ми маємо гордитися, що ми живемо в Україні, і в сьогоднішнє, напередодні свята Покрова, я би хотів, щоб ми відчули велич нашої України. Ми не завжди мали її державу, державність, але ми через століття, через тисячоліття пронесли великі випробування, велику історію. Я би хотів, щоб ми на мить поринули в цю історію і зрозуміли, хто ми є і чиї справи ми маємо продовжувати. Історія кожного народу – це передусім життєпис його сили духу. Український народ ствердив своє право бути творцем історії. І поступ України шляхом самоздійснення не був ізольований від світової історії. Українці завжди жили і творили не стільки для себе, як для інших народів. Дочки і сини князів київських стали королевами і володарями Франції, Норвегії, Данії, Німеччини, Угорщини, Шотландії, Грузії, Візантії, Османської і навіть Російської імперії. Українські гени назавжди увійшли в європейський менталітет. В епоху відродження українські юнаки заполонили університети Європи і своїм розумом розвивали науку, ділилися зі світом ідеями і відкриттями. Франція, Італія, Англія, Австрія, Польща стали невіддільним від талановитих українських вчених,
майстрів і митців, воїнів і купців, які творили і в себе, і вдома, і в світах. Творча енергія українців відкривала нові горизонти життя. Османською імперією правили султани, народжені українками. Австрійська держава черпала свою силу з просторів Галичини. А навіть Російська імперія досягла своєї могутності завдяки вченим просвітникам, професорам Києво-Могилянської академії, які стали фундаторами їхньої російської культури. Український талант у духовній, освітній, управлінській, військовій сферах був задіяний по всьому світу. Канцлери, патріархи, міністри, кардинали, царі, королі, винахідники, поборники духу, їх тисячі народжених в Україні. Вони стали вселенським капіталом, інтелектуальним і генетичним ресурсом, живильною силою для інших країн і народів. Нині Україна – єдина у світі держава, яка самовіддано бореться за свою волю і незалежність. В умовах війни українці доводять світові свою самоорганізованість і потужну силу духу. Вперше її доля, її майбутнє цілком у руках Збройних сил України, у руках її офіцерів і солдатів, вірних синів та дочок. Два гасла «Слава Україні» і «Героям слава» доносимо світові через вашу незламність, дорогі наші захисники і захисниці. Через невтомну працю волонтерів, медиків, через стійкість кожного на квадратному метрі Маріуполя, Кліщівки, Бахмута. Ми незламні, бо віками в боротьбі клали найкращих у нашу споконвічну святу землю, яка навчила нас не боятися, а стояти на смерть за народ, за державу. Це українська визвольна боротьба, це війна зі своїм тисячолітніми гнобителями, їх колоніальним режимом. Ми пам'ятаємо козаків, вільних і гордих людей, які вмирали в муках, але посміхалися, бо знали, що Бог посеред них, і вони не похитнуться. Згадаємо битву під Хотином. Це близько біля нас, на Буковині. У свій час це одна із найбільших фортець Східної Європи. Річ Посполита, Османська імперія. І ми, українці, Україна, це ті країни, які воювали за цю територію з 1250 по 1340 рік. Оборонні споруди цієї твердини вражають і нині, бо займають 15 гектарів з 8 бастіонами, 5 баштами, одна з яких сьогодні як 12-поверховий житловий будинок. Під її мурами розгорнулася одна з найбільших битв в історії Речі Посполитої України та Османської імперії – Хотинська битва, в якій взяло участь 41 тисяча козаків, 32 тисячі поляків, 240 тисяч турків і татар, навіть 4 слони, 250 турецьких гармат і близько 50 гармат з боку Речі Посполитої. Зі сторони османів у битві брав участь сам Осман ІІ. Українське військо очолював полководець Петро Сагайдачний, польське королевич Владислав Ваза. Під час цієї битви загинуло 80 тисяч турків, 11 тисяч з боку Польщі і України. Якщо би всіх похоронити, то треба кладовище розміром 55 гектарів. Після цієї битви османи відмовились від завоювань Східної Європи. Мілітарна дійсність увійшла в життя нашої нації. Ми пам'ятаємо українських повстанців, які шанували високі ідеали і не допускали зради, не торгували совістю, бо тільки так можна було вистояти, тільки так можна було пронести і передати нащадкам прометеївський вогонь боротьби за українську державу. Для них гасло «Свобода або смерть» не мало альтернативи, не могло бути розміняне на жодне особисте благо. Так діяли сотні тисяч полеглих, але безсмертних синів і доньок України. Їхня незламність і гідна сьогодні
найвищого звеличення. Українська повстанська армія, заснована на зламі 1942-43 років, діяла до 1949, а через підпілля до середини 50-х років минулого століття. Через лави УПА перейшло понад 100 тисяч осіб. За участь у повстанському русі, за його підтримку каральними органами НКВД Великої СССР було знищено та репресовано понад 500 000 осіб. Єдиним гарантом цілісності та самостійності України завжди був, є і буде український народ. А безпеку сьогодні гарантують Збройні Сили України, і вони ж гарантують перемогу у війні. І згадаємо слова великого каменяра Франка. Оживемо, брати, оживемо. Це ж остання війна. Це добою чоловіцтво зі звірством стає. Це поборює воля неволю. Слава Україні!